Тячівщина – край, у якому є багато перспектив та потенціалу для того, аби розвивати туризм. Щоб окреслити основні напрямки роботи та обмінятися думками щодо проєктів, які можна тут реалізувати, у Тячеві організували круглий стіл за участі керівників району та голів громад. Зібралися всі 10 голів наших громад. Ми обговорили інвестиційні проєкти, які можуть реалізуватися в районі, і які напрямки. Ну, саме перспективний напрямок – це туристичний. Ну, для туризму ви розумієте, що потрібна інфраструктура. І практично ми сьогодні ми обговорили якраз ці два напрямки: будівництво інфраструктури і під неї якісь туристичні це проєкти. Такі зустрічі, каже Юрій Беріндя, вкрай необхідні. Це треба радитися постійно з головами громад, збирати їх, щоб, розумієте, не кожен сам у себе. Краще, коли всі разом говоримо про якісь проєкти, бо тоді легше їх буде впроваджувати в життя. Закарпаття вважається надзвичайно перспективним регіоном України із точки зору туризму, рекреації та відпочинку, адже туристична галузь – це потужний чинник розвитку області. А у Тячівському районі є усе для того, щоб удосконалювати свій туристичний розвиток. Ця зустріч, на мою думку, відкриває нам очі у майбутнє, у розробку, скажімо так, туристичної привабливості нашого району, удосконалення, скажімо так, інфраструктурної мережі. Загалом ця зустріч дає нам можливість зрозуміти, що ми можемо рухатися далі в напрямку розвитку нашого району. Результатом роботи зустрічі визначено подальший план робіт із розробки елементів концепції розвитку туризму Тячівського району, котрий згодом буде представлено депутатам районної ради, головам громад, представникам бізнесу та громадськості для обговорення.